Дівчинко Іра! Ну де ви ходите? Ну давайте вже скоріше. Добрий день, зі святом. 1 вересня, день знань. Беге, хай зайняче. Порядку молодить. Сиділі, пошти. Оп. Опа, що там за експонат у нас? Ну що, погнали? Игра осуществляется в форме вопросов и ответов. В игре принимает участие человек и экзаменатор. Цель человека – помочь экзаменатору. Цель экзаменатора – не дать себя разоблачить. Ему разрешается также любая игра ума, любые подвохи и ловушки. Ну, тепер хоч штукатурка не падає? То що, Олександр Петрович, це ж небо і земля. І все це завдяки вам і вашій дружині. Решта батьків палець о палець. Чим зможемо, допоможемо. Так. Тіна, давай хоч не на людях. Вибачте. А тепер зрозуміло, кого донька пішла. Вона хоч не кругла відмінниця. Ярок, давай зробимо селфі. Але лідер. Президент школи Лера ще всім покаже. Перший день. Каторги! Вона покаже. Вибачте. Тіна! Ден, як нога? Лера, дякую. Якби не твоя сім'я, самі б ми цю операцію... Ден, не могли ж ми збірну залишити без такого плавця? Ні, я стримаюсь, нас запалять, отвечаю. Знімай давай. Знімай. Це буде просто гульот. Їм капздец. Слухай, а може ми ввечері кудись сходимо? О, Фєрі. А чи ж без Поліни? Так вони ще влітку розбіглися. Я ж казала, що це ненадовго. Блін, уже на ногах, я тебе такий радий бачу. Сьогодні перше тренування. Да ладно, блін, тобі ще рано, чувак. Якраз. Окей. А що в тебе на руці? А, та нічого. Та покаж. Ти ж татуху зробив. А і що це? Що? Хвилька, знак Водолія. Як же тобі мамочка дозволила татуху зробити? Слухай, вона вроді менша була, коли ти мене влітку провідував. Та мені така сама. Та ні, ну точно. Так, діти, давайте обережніше. Вибачте. Ольга Євгенівна, я пам'ятаю ваше прохання. Може, не сьогодні? Ні, давайте сьогодні. Зараз всі батьки тут. Зволікати не будемо. Добре, добре, добре. Добре, як скажете. Все, валь, бачу. Гріші, о, твоя свинка Поля прийшла. Ніяка вона не моя. Та невже. Ось, тримайте. Поля. Добрий день. Добрий день. А чого ти тут? Пора починати. Де сценарій? Я ніби все вивчила. Треба перестрахуватися. Пішли. Давай. Він десь у мене тут був. Зараз. Тут був.
А давайте я допоможу. Спасибо, Сонечка. Що може бути отстойнішим, чим 1 вересня? Та сьогодні буде все тупо огонь, бо на вас чекає бомбезний пранк від Ніка Мазли. Щось ваш Федя давно до моєї Полінки не заходить. Як там? Тепло? Опа-опа-опа-опа! Добрий ранок, готові до праздника? Прийшов. А ми в театральний йдемо. Вже на всі кастинги ходимо. Ну, дай Бог. Це наша класуха, ми тобі не говорю, не передайте привіт. Шут. Не шути. Ребята, привіт. Як літо у нас? Феденька. Прекрасно. Клас. Опа, це наш геніальний директор, да? Здравствуйте. Сподіваюсь, сьогодні ваш онук нічого не вкне. Сподіваєтеся. Я тобі дам. Ось, будь ласка. Ну, іди. Дякую. І нафіга. Все, доця, з Богом, з Богом. Ні пуха. Давай, давай. Фанфари. Свято знань для нас, мов перший раз. Пламеніють наші ці стожари. Все щасливий, незабутній час. Наша школа може пишатися своїми випускниками. Оленою Рудківською, яка виборола грант і навчається у Сорбоні. Іван Свистюк і багато-багато інших. Ми по праву можемо їх назвати золотим фондом нашої рідної школи. Зустрічайте парад гарячих бійців від Хтивого короля. Номер один. Гаряча Кет Зінченко. Нереальный секс, святая святых, на столе учительской. Номер два. Люба Пересурка. Вона думала, що мінет це такий танець, і ми станцювали. І третя, ну мені довелося зробити, бо ти якось несерйозно. Це наша майбутня телезірка. Зустрічайте! Марина Дудка! Що ти хочеш, бо? Ти навіщо це зробив? Тупо хайпануть. Срапануть! Ти тебе і мене вишили з школи! Та чекай, що та ба. Ах, ти ж гівнюк. Посрати ременем не получав. Заспокойся, будь ласка. Ти глянь на себе! Лопоухе! Черябе! Хто до тебе взагалі в ліжко ляже? Або у дочурки своє спросіть. Вона так ляла, що я її з хати вигнав. Це жарт! Це жарт! Невдалий жарт! І хто це його навчив так жартувати? Ну, звісно, а? Хто? Ну, звісно. Ну, пенсіонерка наша. Ну, з онуком не справляється. Що вже казати про клас? Шановні! Шановні! Будь ласка, заспокойтеся. Це, звичайно, дуже неприємно, я розумію. Але є речі набагато серйозніші, ніж безглузді жарти. Які речі? Наприклад? Ну, взагалі, ми хотіли про це поговорити після урочистої частини. Ну, що поробиш? Ольга Євгенівна, будь ласка. Доброго дня.
Це дуже делікатна тема, і я б хотіла, щоб в залі залишились тільки батьки. Поля! Поля! Ну, відкривай! Доця! Ну, відкривай негайно! Поля! Як ви вже, напевно, знаєте, я не лише мати одного з учнів цієї школи, але й слідчої поліції. Що стоять? Пішли зараз батьків. Треба послухати. Що послухати? Що ти плачеш? Фух, все, я пішов, отвечаю. Стой тут. Урод. Зроби боляче тому, хто не байдужий тобі. Ай! До відділку прийшла рознарядка. Те, що трапилося цього літа, і я вважаю, що ви маєте про це знати. Ти що чудиш? Я випадково, Дина. Та який випадково? Ти мене тупо штовханув. Десять секунд голосно кричи. Двоє підлітків в нашій області загинули за незвичних обставин. Їх знайшли мертвими під багатоповерхівками. Виглядає все це як самогубство, але від загиблих не було прощальних записок. Отже, я хочу звернутися до вас усіх. Сидіть на місцях, зараз ми розберемося. Хто кричав? Що сталося? Це не ви. Поля! Я тобі сказав, відкрий негайно! Ну що там відбувається? Поля! Поля! Спокійно. Все добре. Все? Добре. Просто у дітей перехідний вік. Добре. Отже, повертаючись до нашої розмови. Фановую тема огонь. Підлітки в перехідному віці сприймають все гіпертрофовано. І для них дуже важлива наша підтримка та розуміння. Отже, перше, на що вам потрібно звернути увагу, це затяжна депресія дитини. Вона може супроводжуватися різними фізичними розладами, такими як тремор або псоріаз. Далі. Це відмова від їжі або, навпаки, переїдання, безсоння та часті скарги на біль в животі. Дивні та часом екстремальні вчинки підлітка. Дитина може собі завдавати шкоди, аби відчути біль. Все те, що я перерахувала, це лише перші ознаки. Тобто, так би мовити, перші ластівки того, що ваша дитина схильна до самогубства. І я сподіваюся, що ви будете пильними та уважними до своїх дітей, і в нашій школі не станеться лиха. Дякую за увагу. Хвилиночку. Хвилиночку, вибачте. А що ти з цим собираєшся робити? Ще є одне питання. Одне. Ну що там відбувається? А? Поля! Мам, не починай. Поля? Тобі погано? Я приб'ю цього Нікіту. Мам, не варто. Він все набрехав. Точно? Тобі щось лиця немає. Точно. Здається, я щось не те з'їла вранці. Доця, сонечко моє, пообіцяй мені, що між нами ніколи не буде секретів. Обіцяю. Я ж твій найкращий друг. Ти. Господи,
Мені ж на вокал. Не забудь про кастинг. Добре. І подзвониш мені. А, так, тут нова фотографія. Ось. Треба повісти на дошку пошани. Ну, що таке? Ні-ні, все добре, я тобі подзвоню. Точно? Точно. Це я побігла. Давай. Па-па. Ден, тобі не здається, що з Федією щось не те? Слухай, та ми якось останнім часом не дуже контачили. Ну, я ж лікувався. А знаєш, він і справді якийсь дивний став. Скоро урок, а його все ще немає. Ну, піду пошукаю. Федь, послухай. Чіпайся. Нам треба сюди. Не наривайся! Бо я за себе не відповідаю. Почула мене? Детоль. Чого тобі? Мені треба нову фотографію на дошку пошани повісити. Старою що? Обмалювали. Добре, давай. Ні, я сама. Просто допоможіть мені, будь ласка. Добре, пішли. Я вас як мама розумію. Валентина Юріївна. Ви хочете мене звільнити? Ні, не хочу. Але якщо це буде надалі триватиме, я буду змушений. Ну, ви хоч розумієте, що це останнє попередження. Ви не хвилюйтеся. Я за нею подивлюсь. Ідіть, працюйте спокійно. Прошу. Ой, папа. Світа, вихо не лазить. Це похове. Походу, він на другий рік залишив. Кажу, що вона ніби-ніби. Кричала як різна. Знайомтесь. Це Катя Щаслива. Наша нова учениця. Зачетна фамілія. Соня. Катя трохи сором'язлива. І вона прийшла до нас. Так, може, вона сама розкаже про себе? Вже дівчинка доросла. Ну, не бійся. Ну, не стісняйся ти. Сама виражай. Тихо. Ви що, показилися? Катя, вибирай собі місце і сідай. Ми сьогодні починаємо надзвичайно цікавий розділ «Хімія органічних сполук». Але перш ніж почати вивчати цей розділ... Дудка! Дудка! Лабораторна? В перший день? Не лабораторна, а самостійна. Загальноперевіркова! Я хочу побачити, що залишилося в ваших головах після літа. Він такий сексі. Хто? Ну, Антон. Лаборант. Брат цей пришибнутий. Це її брат? Угу. Шкода глухонімий. Хоча з іншого боку, в цьому щось є. А я не знала. Угу. Його мама влаштувала. Та ти її знаєш. Прибиральниця. Постійно директору на жалість давить. І дочку свою слабоумну мовила на другий рік залишитись. Пиши, як можна. Спокуха. За самостійним можна паритися. Серйозно? Серйозно. Крутяк? Що крутяк? З тебе полтос. Скука? Полтос. Так а що, ми по варіантам? По варіантам. Ага. Ви що, знаєте? Чуєш, а який в мене варіант? Що мені? Один, думати. Я з тобою вдома поговорю. Що ти? Думаємо, згадуємо.
Нічого складного. Тихо, тихо, тихо. Масло. Ну що, я пишу. Щось я не бачу, що ти пишеш. А пишу, он побач. Не підглядаємо. Все, здавайте роботи. Ага. Все встигло. Звідки в тебе шпора? Неважливо. Головне ж результат, так? Ти прийдеш сьогодні? Мабуть, в мене знову якийсь дурний кастинг. Але я встигну. Лади? Лади. Все, я побігла. До вечора. Слухай, сьогодні в кіно прем'єра. Сорі, Ліра, у мене тренування. Ну, так пропусти. Не можу. Я два рази не запрошую. Я би спережив. Зачетні буфера! Ой. Та що там зачетно, від цього мене? Я би вдув. Ти! Ну не ти ж! Що ти меліш? Що ти там вдув? Споримо. Ну давай, це як доказательство буде. Короче, ми з Максом споримо на 500. На 500 ірини, на то, хто з нас перший прочистить духовку Лерки Фаркаш. А той бабосик, Максик, тобі цю фіфу не покорить, тупо. Ой-ой-ой. Все. Саша, що ти робиш, блін? Окей, давай, пливи! Тільки знай, я тебе спасати не буду, поняв? Саша! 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 Ти маєш в усьому зізнатися. Короче, я признаюсь. Я втріскався по повні, да, отак от. Ну що, як думаєте, хто вона? Та ні, це тілка тупа ракета. Лірок, ти тут? Лєра! Ну що ти так грубо зі мною? Я ж тупа від серця. Лєра, а це все із-за тебе. Лірок, прощай. Ну що, англійську зробила? Там було неважке завдання. Часу не було. Допоможеш донести її до ліжка? Тобі буде краще без них. Не кажи так. Антон вже доросла, тебе не заберуть в інтернат, не бійся. Ну самим вам буде краще, ну подивись на них! Я сама подзвоню в соцслужбу. Ні, не треба. Так буде краще, я твій друг. Друг? Так. Ні, ти не друг.
Забирайся звідси і не приходь більше. Я... Іди геть! Геть! Чого стоїш? Я цього так не залишу. Потім ти зрозумієш. Мене більше, не менше. За всіх я шукала свою вину. Не знайшла ти не друг. Я залишаюся тій. Не дорікай. Тебе є я. Шукай. Сьогодні ми. Ти ще тут! Лерка! Вау! I want you, Лера! I love you! Давай! Лер! Ну нащо ти так со мною? Знаєш, мені тепер вообще жити не хочеться! Пока! Зачетне відео про тілочок за бабаха, скажи. Ти думаєш, він їх реально? Та хто Нік? Не смеши. О, де? Welcome back! Як нога? Порядок. А у тебе як рука? Та працює наче. А це ще звідки? Поверненням, Ден. Зачутні очі. Ну що ж, Ден, вітаю. У тебе з'явилась фанатка. Та яка фанатка в пацанячій роздягальні, ти що? Ти про що? Ну, може це фанат? Твою жопу зацінити хоче. Ти що мене, гамадрілом назвав? Та ні, ти що, Ден, я ж просто пожартував. Да не все погано. Ну ти ж розумієш, тобі треба впакувати. І то не факт, що вийде. Це ж така травма, не жарт. Молодець, але трошки не дожав. Спробуй наступного разу збільшити амплітуду. На сьогодні все. Козел. Де тебе носило? Директор ледь не жер мене за те твоє кіно. Ай! Що це? Кров. Срув! Це на Хеллоуін тобі повірила, ледь не вмерла. Ба, це правда, кров! Угу. Іди, змий фарбу з рук, сідай їсти. Я не буду їсти. Чого? Не хочу. Захочеш? Я вже нічого не хочу. Ти ж тупо не обращаєш внимання. Уваги, а не внимання, Микито! Не називай мене так. Я Нік. Шмік! Це ти з дружками своїми в інтернаті. Можеш називати себе як хочеш. Ба. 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 Що? В інтернеті. Не умнічай. Я тобі сраку підтирала. І до сих пір тобі труси перу. От як сам навчишся, тоді ми поговоримо.
Ба, глянь, он краще, що я сьогодні не знімав. На. Що? Давай! Я давно твоєму діду кажу, що тебе треба здати в дурдом. Угу. Микито, сядь. Бабуся мені розказала про те, як ти мало не скалічив долі тих дівчат на святі. Мені ж є з кого брати примір. Далі? Ну, ти ж у нас мостак калічить. Ну, якби ти тоді не заснув на лавці. А краще б ті пси тебе зарізли. Вибачся негайно! Та пішли ви обоє. Чого ти прокинула вже? Чого ти прокинула вже? Ти довго був? Ну, знімав відосики. А хоч покажу? Так. Прощай. Ну, як? Круто? Ну, не знаю. А на що ти це знімаєш? Ну, як на що? За це платять. Вон, бач в углу. Циферки. Це люди, які подивились. Чим більше подивляться, більше заплатять. А багато ти вже заробив? Поки ні. Але скоро зароблю. Забирай. Ну, відмовили, та й що? Що, не розумієш? Це був такий бренд. Такий шанс. А ти його просрала. Я ж робила все, що ти казала. Все? Ти подивись на себе! Я тобі казала жерти менше! Подивись на себе! Ясно, що з такою сракою в жоден екран не влізеш. Мам, я маю тобі дещо сказати. Ага, давай, кажи. Додому збирайся ти чи як? Так, тато.
Хто тут? Царят. Здорово. Здорово. Ну що? Та от відос заливаю. Який відос? Який зробить мене мільйонером. А ну покиш. Знімай. Ця стромна тетушка розказала, що є типу, певні ознаки, коли пацан або тьолочка хочуть типу, спринуть з криші. Затяжна депресія дитини, відмова від їжі або ж навпаки переїдання. Дивні та часом екстремальні вчинки. Там було ще куча всього. Я, як самий адекватний пацан у школі, вирішив спробувати це на собі. Дивимось коментів. Віра, а це все із-за тебе. Знаєш, мені тепер взагалі жити не хочеться. Пока! Ну, під кінець дня приходжу я додому, показую свою бабулі, там порізані руки, всі суїцидальні нахили, а вона мені. Я давно твоєму діду казав, що тебе треба здати дурдом. Отак от. А де ж підтримка і поміч, на які я так сподівався? Алло, предки, розуйте очі, чи нам поздихати, щоб ви нас помітили? Ми ж Лерки позвоним. Ну, зараз наберу. Ох, Боже, як ви мене дістали? Лерчик, привіт! Лера! Лер! Лера! Здоров! А що ти на сигнорі? Лера, ми взагалі-то хороші. Хороші. Лер, це для тебе. Так, зараз сік. Ну, окей, я зустрінусь з тим, хто перший зніме труси. Слабо? Що? І це все? Привіт. А експертиза що? Та ні, це зовсім не те. Знову пусто. Хазяйка. Це не мужича справа, кинь. Корона не впаде. Тат. Давно хотів тебе спитати, а як тобі було, коли ти травму отримав і перестав змагатися? Марш рівності у столиці пройшов спокійно, вперше. Хоча через провокації сотні учасників таки змушені були змінити маршрут. Замість ходи по вулиці, два простого рушили по бульварі. Скрізь голубізна. Бо шлях їм перекрили живим кордоном противники ЛГБТ-паради. Це кілька сотень гомофобів із так званих радикальних партій та рухів. Вони вишукувалися біля червоного корпусу університету Шевченка. Поліція оперативно взяла провокаторів у кільце шістьох найагресивніших затримок. Ну що, Лера, вибирай, хто? Правий, лівий, хто? Ну давай вибирай, що ти? Ну? Жоден. Лошари.
Коза упорота. Сьогодні ти побачиш мене 23.00 на будинку на Фройда 111. Опа, хтось пише. Тебе цікавить тема смерті? Дехто з твого класу і справді на межі самогубства. Що за чорт? Та якийсь тіпок під ніком Друг. Як хочеш зняти справді крутий відос, будь 23 на даху будинку Фройда 111. Та ну, фігня якась. А може не фігня? І що, ти підеш? Я не знаю, це ж може бути сходу золота кнопка. А ти? Та ні, я пас. Стрьомно. Що, реально? Та якщо це маньяк який-то? Ну, бо що ходить, закрий за собою двері. Сикло. Майже 11, я вот практически на месте, так что ожидаем шоу, давайте посмотрим, что у нас там. Если что, я уже на месте. Опа! Какие люди в Голливуде! Федя! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! А кого мама сегодня предупреждала? Дітки, не ходіть по крышах, не вкорочите собі жизнь. Федюнь, чого ти мене сюди позвав? Ну покажись моїй підписоті, розкажи нам. Погнать з мене рішив? Феденька. Опа. Ще один експонат. Хто із... Хто із вас друг? Що? Глуха, ти що? Ну що ви, кончилиги? Що за шоу тут устроїли? А? Ну ви ж такі храбрі, привели мене сюди. Ну давайте, покажіть, що ви. Краю. Мені треба мільйон просмотрів. Пригай. Що ще, переписуватись надумали? Давай, Феденька. Ти ж у нас храбр, пригай давай. Давай. Давай, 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 дружок, давай. Федя. Ти що, чокнутий? Та я погнав. Ти що задумав? Та йди сюди, я погнав. Оля. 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 Сейчас задумал, блядь, придурки кончились. Очнись, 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 очнись. Вы что, дебилы, дебилы кончены? Пришли вы в жопу. Стой! Слова, ты не полезешь в бой. Больно было и плохо.
общем...